не менш важливою складовою кожного готелю є кімната особистої гігієни. Тут можна сходити до туалету, помити руки під теплою проточною водою з милом та швидко осушити їх за допомогою паперового рушника. Поруч є душова кімната, кожне місце під душем розділено перегородкою. Обов'язковою умовою якісної кімнати особистої гігієни є постійний догляд та прибирання.